глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чого й варто було чекати, Росія блокує прийняття спільної декларації на конференції ООН з питань ядерного роззброєння. В проєкті резолюції не було нічого сміливого, стандартні беззубі ООНівські формулювання про серйозне занепокоєння. Щодо військової присутності на ЗАЕС, пише Лана Зеркаль на своїй сторінці у Фейсбук. Але навіть це Росія заблокувала, додає вона. Немає жодної держави в світі, яка би не зрозуміла, росіяни відверто шантажують світ своїми військами на території величезної атомної станції. Як при цьому можна залишати повноправними учасниками міжнародних організацій питання на перспективу. Зараз росіян треба ловити на іншому. Країна, яка так цинічно використовує атомну станцію в війні, яку не здатна виграти, будує 13 нових реакторів по всьому світу. Включно з Туреччиною та Угорщиною, яка збирається дати зелене світло новому проєкту з Росатомом. Нічого не бентежить ні ЄС, ні ООН. Якщо світ серйозно хвилюється ситуацією на ЗАЕС, то він має поставити під сумнів всі російські атомні проекти. Фінляндія це зрозуміло чітко і вже позбавила Росатом багатомільярдного контракту на будівництво АЕС. Це буде непроста багаторічна робота – відрізати росіян від контрактів на побудову та підтримку атомних реакторів. Але заради безпеки хтось має сказати це вголос. Росію треба позбавити можливості здійснювати будь-який ядерний шантаж, і починати можна з атому, який в СРСР чомусь називали мирний. Хоч він там ніколи таким і не був. Також юристка, дипломатка і радниця міністра енергетики України Лана Зеркаль в інтерв'ю журналістці Олені Трибушній заявила, що дані про те, що санкції проти Росії нібито не працюють, російська пропаганда, що не відповідає дійсності. Росіяни продовжують розповідати, що санкції не діють і не мають ніякого негативного впливу на російську економіку і на промисловість. Але, наприклад, кілька тижнів тому в дуже відомому виданні Foreign Affairs з'явилася аналітика, яка була підготовлена для розвінчання 9 міфів про те, що санкції не діють, і два з цих міфів якраз про санкції у сфері нафти і газу. Так от, відповідно до їхнього дослідження, росіяни зменшили видобуток вже на 37%, а це дуже суттєво, сказала Зеркаль. Вона додала, що нафтові родовища у випадку закриття ще важче відновити, ніж газові, і вже зараз втрата виробництва російської нафти – 25-30%, а після введення нафтового ембарго Росія втратить 51% обігу нафти і 57% нафтопродуктів. За словами радниці міністра енергетики, намагання Росії обійти санкції стосується такого невеликого сегмента, що воно навіть не відчувається на загальному обсязі. Росіяни продовжують використовувати свою пропаганду як одну з тактик агресивної війни. Вони зараз залякують європейців. І американців через своїх експертів, які просувають їхні дані про те, що санкції не працюють. Ці дані не відповідають дійсності, заявила Зеркаль. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!